Я вітаю всіх, хто в ці хвилини дивиться канал Олексія Гончаренка. Друзі, я вітаю вас. Мене звати Кароліна Ашіон, і сьогодні ми будемо говорити про стосунки України і Польщі. Та фаза, в якій ми перебуваємо, напевно, сигналізує нам про те, що це не найкращий період наших взаємовідносин. І для того, аби більше розібратися в тому, що ж насправді відбувається, чому постала проблема з експортом нашого збіжжя, і не тільки про це, всьому нам буде допомагати розбиратися Мирослав Чех, польський політик, громадський діяч і журналіст українського походження, депутат Сейму 2-ї та 3-ї каденції. Пане Мирославе, я дуже рада вас бачити. Дякую за те, що погодились на цю розмову. Дякую, добрий день, вітаю. Як завжди, я закликаю наших глядачів бути активними, ставити лайки, підписуватися на канал Олексія Гончаренка і робити все для того, аби це відео подивилися якомога більше українців, бо тема є, ну, такою, знаєте, гарячою, без перебільшення. Пане Мирославе, сьогодні в Україні ми часто називаємо, коли говоримо про стосунки України і Польщі, кажемо про те, що вони дуже суттєво загострилися. В чому є реальні причини цього загострення і що стало для цього от на даному етапі приводом? Ну, привід надзвичайно банальний і дуже простий. В жовтні місяці відбудуться в Польщі парламентські вибори. Передвиборча кампанія дуже жорстка. Голоси вирішуватимуть долю виборів, голоси між іншими мешканців села і фермерів. Тобто боротьба за ці голоси йде дуже така активна, дуже жорстка, і голоси ж перекладаються так само на економічні питання. Економічні питання в сільському господарстві пов'язані з тим, щоб можна було свої продукти продавати. І кризова ситуація в польському сільському господарстві накопичувалася в другій половині минулого року, коли ціни на зерно з уваги на блокування Росією українських портів і експорту українського зерна на світових ринках дуже піднялися вверх. І тоді тодішній віце-прем'єр-міністр, міністр сільського господарства заявив фермерам: почекайте з тим, щоб продавати зерно після жнив 2022 року, тому що ціна на пшеницю взимку буде ще вища, тобто на зерно буде ще вища. Ну, не так сталося, як гадалося, була зернова угода, ціни впали на світових ринках, а в елеваторах в виробників зерна, в фермерів залишилось, ну, за різними оцінками, від 3,5 до 4 мільйонів тонн зерна. І тоді фермери за своїм узвичайним способом діяльності вирішили знайти винного у тому, що в них зерно залишилося. Ну, тоді почали говорити, що винуватим тут є українське зерно, яке заїжджає до нас неконтрольовано і так далі. Це виявилося, звичайно, не так, неправдою. Зрештою, про це говорив теперішній міністр сільського господарства у Польщі, виступаючи в парламенті, і спростовував всі ці фейки, які поширювалися кому не ліньки. І треба сказати, що спершу почала це робити опозиція, воюючи проти правлячої партії за голоси якраз фермерів і мешканців села. Але не втримала її правляча партія в такому нормальному режимі, приєдналася до цієї кампанії і сказала, що, ну, треба враховувати інтереси фермерів, і тоді в односторонньому порядку ввела ембарго на українську агропродукцію, включилася Європейська комісія, і в травні цього року 5 країн, які сусідують з Польщею, де виникли подібні проблеми, прийшли до угоди, що до 15 вересня буде ембарго на імпорт українського зерна, тобто пшениці, ріпаку, соняшникової і соняшної олії, до тих 5 країн. До решти країн Європейського Союзу такої заборони немає. Але з 15 вересня це ембарго має бути знято, але це буде місяць до виборів. Відповідно, влада зробила заяву, що вони це ембарго будуть продовжувати. Ну, а на це різко зареагувала і правильно зробила українська влада, тому що це крок ситуації, коли Росія нищить українську інфраструктуру, портів, зерно саме, елеватори і так далі. Це протактувала як недружній крок, ну, ЄС пішла ескалація, на жаль, заяв, викликання послів. Зараз, слава Богу, ці настрої і дещо впали. Президент Зеленський оприлюднив заяву, що нічого не повинно, чи якісь тимчасові проблеми не повинні порушувати добросусідські відносини, руйнувати ці відносини, що стратегічне партнерство між Польщею і Україною залишається. Я повинен сказати, що в суспільстві не відчувається спаду ні підтримки України. Так, ми зараз про це поговоримо. Наскільки я просто зрозуміла, що для польської влади це питання експорту українського збіжжя, воно знаходиться десь політичні. Це питання їхнього виживання, так, політичного. Але той факт, що вони привернули на свою сторону, чи намагаються перевернути, чи вже пристали на їхню сторону такі країни, як Румунія, Болгарія, Словаччина, так, Угорщина, ну та завжди все, що стосується України, якщо є можливість зробити щось погане, вони завжди будуть там. Ну так вже складається у нас. Це, в принципі, небезпечний прецедент. Чи дійсно українське зерно, воно вже настільки заважає українським польським фермерам? Чи це суто, знову ж таки підкреслюю, політичне питання? Ну, політичне питання, економічне питання. До сьогоднішнього дня, хоч Міністерство сільського господарства польське обіцяло оприлюднити перелік фірм, які імпортували українське зерно, до сьогоднішнього дня цього переліку немає. Ну, бо тоді б можна було сказати, а хто ж тоді імпортував? Бо це ж не складає, на жаль, в польських дискусії медійні, бо дискусії, бо не громадські думці, склалося враження, що, мовляв, українці, я не знаю, ну, взяли самотужки, через кордон перевезли, когось там засипали цим зерном. Це абсурд, тому що контроль кордону з польського боку є надзвичайно жорсткий, це контроль кордону Європейського Союзу. Так, нагнітання оцих неправди, фейків відбувалося дуже сильно. І я мушу сказати, що я був обурений тим, висловлював це публічно, так само не можна в ситуації, коли країна стікає кров'ю, як Україна, бореться за своє виживання, проти неї застосовувати методи, які неприйнятні, абсолютно неприйнятні. І зрештою, колишній міністр закордонних справ в уряді «Право і справедливість», тобто сьогоднішньої правлячої партії Яцек Чапутович, надзвичайно жорстко розкритикував цю позицію польської влади. Дуже жорстко. Він сказав, що це політика шакалів і гієн. Тобто аж температура такої дискусії, яка сьогодні в Польщі є, вона надзвичайно гаряча, і політика влади і опозиції, бо так треба сказати, зустрічає чимраз голосніші голоси критики. І я впевнений, що якщо відбувається спад емоцій довкола українського зерна, питання в лапках українського зерна, емоції впали. І суттєво впали, між іншими, через такі голоси. Так. Ви вже сказали, що для пересічних поляків ця історія, вона не настільки, скажімо так, зачіпає і впливає на їхню думку щодо підтримки України. І ви знаєте, от вся ця ситуація, вона виглядає особливо такою гарячою і неприємною для українців з огляду на те, наскільки ми отримували на початку повномасштабного вторгнення велику підтримку від країни Польща. Так, ми знаємо, скільки там українців перебуває. Це країна №1, напевно, що там, ну, принаймні в трійці тих країн, де найбільше зараз українців. Це Польща, це там Німеччина, там, зокрема, та, якщо ми кажемо про Європу. Але завжди були такі, знаєте, періоди upside down, як американські горки. А питання історичної пам'яті, воно завжди висить у повітрі, інколи на нього менше звертають уваги, інколи, знову ж таки, воно вилізає на поверхню, як то кажуть. От історична проблема подій на Волині під час Другої світової війни. Наскільки взагалі це хвилює пересічного поляка досі, і що може зробити Україна для того, аби, зрештою, назавжди перегорнути цю сторінку? Чи це неможливо зробити? Ну, я в процесі дискусії над історичною пам'яттю поляків і українців беру участь більш-менш 35 років. І коли здавалося, що знаходиться спосіб, щоб це питання вирішити, через декілька років виявилося, що такого способу не винайдено. І воно далі залишається гострим, чутливим і так далі. І не по-іншому сталося так само цього року. Тема була дуже сильно політизована, хоч треба віддати належне. що 80-ту річницю більш-менш обидві країни пройшли достойно. В Польщі були спроби нагнітання громадської думки довкола цього, організація маршів, демонстрацій під українським посольством. Масовими ці заходи не були абсолютно. Тобто поляки пам'ятають про трагічні події 40-х років, але це не впливає на підтримку України, бо поляки прекрасно розуміють, що сьогодні під прицілом російської агресії знаходиться Україна, Україна стікає кров'ю і Україна бореться з російською агресією, натомість, коли б, не дай Боже, і що не станеться, звичайно, Україна впала, наступною мішенню атаки агресії Росії буде Польща. І про це Путін і його помічники, як Медведєв, про це нагадують чуть не кожного дня самим полякам, плюс до цього демонструють присутністю, ці підходи вони ілюструють присутністю групи Вагнера в Білорусі, зальотом білоруських гелікоптерів на територію Польщі. Тобто показують, що небезпека для Польщі, вона існує, вона нікуди не ділася, і поляки, і пересічні, переважна більшість поляків прекрасно розуміє, що підтримка України – це підтримка, це безпека Польщі. Ну так, от дійсно ви щойно згадали про історію з перетином кордону повітряного Польщі, так? І тут дуже активно велася дискусія в Україні про приводу того, як же відреагує повітряно-воздушні сили Польщі або НАТО, бо Польща є країною-членкиною. От, і здавалося так, що зробили вигляд, що нічого не відбулося. Одразу проводили паралелі з тим, як це відбувалося в Туреччині, коли в повітряний простір цієї країни вдерся російський літак, і його було буквально за 5 хвилин збито. От, як обговорюють це люди, ваші колеги, можливо, чи є якісь побоювання щодо ескалації війни і переходу її в тому числі на Польщу? Ну, ведеться дуже така активна, гаряча і емоційна дискусія на цю тему. Опозиція в прах і пил трощить міністра оборони, вимагає його відставки, бо це там другий чи третій випадок, коли відповідні служби не прореагували належним чином на це, що відбувається в повітряному просторі Польщі. Ми знаємо про приліт російської ракети, яка впала 400 кілометрів від кордону з Білоруссю в грудні минулого року. Тепер заліт оцих двох гелікоптерів. Спочатку Міністерство оборони казало, що нічого екстреного не відбувається. Люди ж тоді почали розміщати відео, знімки показувати в інтернеті і так далі. Показали, що ці гелікоптери прилетіли аж 12 кілометрів в глибину території Польщі. Так що проблема є. Офіційна реакція з'явилася, вона дуже жорстка. Позиція викликали тимчасово повіреного в справах Білорусі до польського МЗСу, ноту представила Польща, так само висловили свої побоювання відповідні служби НАТО, так що процес спостерігається. Чи збивати, чи не збивати, колишній міністр оборони і закордонних справ Радослав Сикорський сказав, що треба було їх збивати. Наша влада прореагувала, тоді вони наражають на, хочуть війну на нашу територію вводити, наражають нашу небезпеку. Тобто ведеться от така політична кампанія довкола цієї теми, яка є дуже звичайно серйозною. Якщо коротко висловити мою думку, це свідома провокація росіян, звичайно, але щоб саме вплинути на хід виборчої кампанії в Польщі із такою двоякою метою. По-перше, посіяти паніку, що Польща не захищена, але з другого боку зміцнити ті сили, які виступають проти допомоги Україні. Бо тоді поширюється ж така думка, принаймні пробують там транслювати і боти, і проросійські сили в Польщі, які так само існують. Вони ж говорять, якби не була війна і така велика підтримка Польщі і України, то ми б таких провокацій не були, ми б не були мішень, бо можна було ці відносини будувати по-іншому. Тобто пробують так само таку думку запускати і, на жаль, треба передбачати, що ще 2 місяці виборчої кампанії і такі інциденти можуть бути, повторюватись, так, а чи як буде, подивимося. Натомість ситуація, абсолютно свідома провокація, загрози безпеці Польщі немає. Так, і знову хочу повернутися до питання історичної пам'яті. От українська сторона, зокрема, у нас є такий інститут національної пам'яті, ви добре знаєте, дорікає полякам в тому, що йде на території Польщі руйнація меморіалів бійцям УПА, от, і що ті, які було обіцяно, які вже були зруйновані, їх не ремонтують і не поновлюють. Як взагалі ця ситуація виглядає польськими очима? Ну, намагаються офіційні чинники, які, бо насправді йдеться про кільканадцять місць, які були зруйновані, зрештою, як так само російська спецоперація. Це однозначно, доказів цього дуже багато, в роках 14, 16 чи 17. Була дуже активна, велася гібридні операції, з цим пов'язані проросійські сили, з використанням російських грошей і так далі. Тож пам'ятайте, що на Закарпатті двох поляків з радикальних таких націоналістичних кіл кидали коктейлі Молотова в будинок, культурний будинок угорської меншини в Україні. Ну, щоб, звичайно, посіяти розбрат і спровокувати напруження між Україною і угорською меншиною і угорською державою. Так що ці операції велися. Пам'ятник, про який ви згадуєте, він, варто відзначити, був поставлений за гроші польської держави з написом, який був погоджений польською владою. І польська влада на це, ну, сама ж ті таблиці виготовляла. Тобто відновити ці таблиці здавалося б, ну, дуже елементарно, дуже просто. Цього не хочеться, з уваги теж на політичне міркування. Але, слава Богу, що в Міністерства культури України і Польщі створили спільну комісію, яка має зайнятися якраз питаннями місць національної пам'яті, польськими в Україні і українськими в Польщі. Бо в Польщі дуже багато говориться про це, що є проблема цвинтарів, на яких, або відсутності цвинтарів, на яких не поховані жертви протистояння 40-х років, але таких масових могил так само на території Польщі українських є дуже багато. Тобто те, що воно пішло в русло вже узгоджень і міжурядових комісій, мене це втішить, тому що єдиний спосіб – це коли сторони з собою розмовляють. Бо привод для цього, щоб ескалувати, чуть не створювати атмосфери такого жорсткого протистояння, не існує. Це ж всім зрозуміло, що коли чубляться поляки з українцями, то користає на цьому і тішиться тільки ця третя сторона, цей третій, який доводить своїми діями до ще зміцнення оцих емоцій. Хочу далі поговорити про політику, яку проводить польський уряд щодо залучення та асиміляції українців, причому це активна частина українців, чи це жінки, діти, процес інтеграції в українське, в польське суспільство, як на мене, він відбувається чи не найлегше, так? От, ну, через мову в першу чергу, через схожість ментальну. От, але це не найкращим чином позначається, звичайно, що на нашій демографії. Ми, звичайно, що вдячні Польщі і, ну, те, що не можна якось змінити, так, ми маємо приймати як даність. Але даність така, що величезна кількість українців перебувають в Польщі. Уряд зробив все для того, аби українцям там було комфортно. І, зрештою, все це призвело до демографічної кризи. Ну, не тільки, звичайно, що призвело до демографічної кризи, це повномасштабне вторгнення. Але чи є, ну, можливо, така невеличка доля причетності Польщі? Я навмисно загострю це питання, тому що у нас така ситуація. Ні, ну, причетності немає, бо війна спричинила... Я вже сказала це, так. Так, вихід тут причетності Польщі немає. Натомість я іншу маю тезу. Я думаю, що з Польщею і з поверненням українських біженців чи біженок з дітьми до України буде найменша проблема в Польщі. Опитування громадського серед біженців показують, що 80-85% налаштованих повертатися. Українських біженців опитування. Наскільки їм взагалі можна довіряти так. Цим опитуванням? Ну, можна довіряти, тому що половина дітей українських, які є на тимчасово на території Польщі, вони не навчаються в польських школах, а навчаються в українських школах дистанційно. Тобто ці люди точно хочуть повертатися, якомога швидше повертатися. А так, це показник такий дуже, знаєте, з ним не поспориш, так? Тобто, ну, люди готові. Я знаю ситуацію серед біженок і спостерігаю там, де живу, і по території всієї Польщі. Звичайно, є люди, які захочуть залишатися в Польщі, все для цього роблять, але переважна більшість повернеться. Я думаю, що більші проблеми, набагато більші проблеми з поверненням буде серед біженців, які зараз знаходяться на території чи Німеччини, чи, наприклад, Чехії, чи в Нідерландів. Нідерланди заявили, що вони таких біженців то хочуть в себе, тому що більше половини біженок – це особи з вищою освітою, діти не мають проблеми з тим, щоб навчатися, зрозуміло, високоосвічені, культурні люди, які дуже швидко інтегруються в місцеві громади. Такі біженці вони хочуть, не створюють гетто і так далі. Тобто я думаю, що в Західній Європі ця проблема буде набагато більше, як в Польщі. Добре, а от який ефект від присутності українських біженців для Польщі? Позитивний, негативний? Можете сказати нам? Надзвичайно позитивний. Голова пенсійного фонду Польщі, який називається Заклад Убезпечень Społecznych, сказали, що приїзд українських біженців до Польщі спричинив те, що не скоротився дефіцит пенсійного фонду і, по суті, пенсійний фонд вийшов на плюс, тому що 2/3 українських біженок знайшло роботу, сплачують за них членські внески до пенсійного фонду, оплачують і так далі. Тобто, насправді, баланс є дуже позитивний. В Польщі є нестача робочих рук, українки, українці заповнюють цю прогалину і дуже швидко. І працюють і так далі. Тобто, користь для економіки очевидна, суспільна користь так само очевидна, тому що є дуже багато дітей, студентів, дефіцит студентів позначався в Польщі дуже сильний, присутність українських студентів була вже велика перед 24 лютого, а тепер вона і збільшилася набагато. Деякі вищі учбові заклади, зокрема приватні, вони по суті існують завдяки тільки присутності українських студентів, які зараз нараховуються. От, власне, тоді, так, от чому ж я ж кажу, що я навмисно трошки загострила питання, коли казала про причетність польського уряду до демографічної кризи. Це не тому, що я, знаєте, не розумію, що, ну, власне, країна навпаки робить це для того, аби допомогти українцям. А саме в контексті того, що ви щойно сказали про Нідерланди, так, що там уряд, він дуже задоволений українцями, так, і буде триматися за таку категорію біженців. І в цьому сенсі, якщо країна розуміє і усвідомлює, що дійсно ці біженці нам потрібні, вони класні, вони освічені, культурні, вони дуже швидко асимілюються і інтегруються в суспільство, тоді уряд що? Робить все для того, аби їх залишити. Спеціальні програми, там створюються школи чи безкоштовні курси. Як Польща, попри близькість наших мов, а що робить Польща в цьому напрямку для того, аби залишити українців на території Польщі? Соціальна допомога в Польщі не така велика для українських біженців, як, наприклад, в Німеччині чи в інших західних країнах. Тобто, наприклад, старші особи, пенсіонери, які приїхали до України, вони не отримують допомоги, ну, крім цієї допомоги, яка була на 4 місяці. Тобто, допомога обмежена, немає так само допомоги для осіб, які... Ну, 4-місячний період виходить, є допомога тільки для дітей. Тобто 500 злотих – це десь 110 євро на дитину до 18-го року життя, і на цьому все. Люди мають орендувати за свої кошти квартири. Ну, звичайно, є там певні категорії, які вилучені з цього, і багатодітні сім'ї, і так далі. Тобто є така допомога, але щоб такі соціальні виплати йшли, як, наприклад, в Німеччині, чи в Чехії, чи в тих же Нідерландах, то такого явища немає. Такої соціальної допомоги немає. І ці люди насправді, жінки, це ж в основному, надзвичайно тяжко працюють. Повірте мені, що доля біженця, мігранта надзвичайно складна. І це подвижники. Так само, як ті, хто залишився в Україні, звичайно, вони ж подвижники в геометричній прогресії. Так, але так само ці особи. Так, але вдома. А тут треба сказати на чужині, і я знаю такі випадки, знаєте, коли освічені особи, дуже освічені, головний бухгалтер дуже успішної компанії, дуже успішно, їй майже 50 років. І вона виїхала з 2 чемоданами з країни. І вона тут приїхала, і так само 2 дітей, треба опікуватись ними, і допомагати, і так далі. Тобто надзвичайно різні ситуації, і дуже тяжко працюють. От повірте мені, люди з вищою освітою, треба дуже тяжко фізично працювати. На 2 зміни, наприклад, по 12 годин, і так далі. Тобто не хлібом, маслом тут намащене це життя. Це зрозуміло. Я просто сама рік в Німеччині прожила, тому я знаю, що це таке, про що ви кажете. Так. Російські пропагандисти, вони активно педалюють тему можливого розподілу України між Росією та Варшавою, між Москвою та Варшавою. Наскільки взагалі ця тема присутня в інформаційному просторі Польщі? Що з цього приводу думають люди, і ваше ставлення до цього, чому, власне, саме зараз Путін, він особисто про це говорить? З яких міркувань? В Росії, звичайно, був план, давно вже який намагалися реалізувати дуже давно, бо в 2009 році хотіли розподіляти Україну, вони ж про це і в засобах масової інформації було відомо. Жириновський в квітні 2014 року як заступник голови Державної думи російської скерував листи з пропозицією розподілу, взяти участь у розподілі України до парламентів Польщі, Угорщини і Румунії. Словаччини, здається, не знаю, чи Словаччина, але, напевно, ці 3 країни, виходячи з цього, що ми не претендуємо на територію, яка була в ваших межах там до 1 вересня 1939 року, забирайте своє собі умовно, а ми будемо задовольнятися оцією територією, яка хоче бути в зв'язках з нами. Тобто історія це давня, Польща абсолютно ці спроби отакої гри на історичних сентиментах, чи ресентиментах присікла. Періодично вони з'являються, такі заяви недавно, і Путін про це говорив, і Лукашенка теж, друг Путіна, теж говорив, Польща на офіційному рівні, і на неофіційному рівні так само засудила це. В громадській думці абсолютна більшість поляків взагалі чути не хоче про те, щоб завойовувати чужі території і так далі. Всі розуміють, що це російська гра. Тобто тут немає ґрунту для оцих таких розмов, немає, плюс жодних таких планів, жодна політична сила не плекає. Тобто це тільки російські хотєвки і те, що посіяти розбрат. Мета таких вкидів інформаційний простір, якою залюбки робить оцей алкоголік Медведєв, зрозуміло, тому тут ніхто не переймається тим. Натомість те, що віддати треба належне польським спецслужбам, вони, коли таке з'являється, виходять на брифінги і пояснюють, в чому суть таких заходів, і говорять, щоб розсварити поляків і українців. І це заходить і сприймається абсолютно нормально громадською думкою. І я на такому рівні побутовому так само можу підтвердити оце, що і мої знайомі, і не такі знайомі говорять однозначно, що це в Росії не вийде гра на цьому. Є достатньо багато проблем з самою Росією. Не забувайте, що Калінінградська область, тепер по Польщі це називається Кролевець, як колись було ж на Першої Річпосполитої, бо це ж було в складі польської держави, Першої Річпосполитої, польсько-литовської держави. То це загроза 250 кілометрів прямого кордону. По суті, це авіаносець не потопає. Калінінградська область. І всі розуміють так само, що можуть ракетами бити по Варшаві, вони в зоні досяжності, ці ракети. Якими можуть бути причини, за яких військо-польське може з'явитися на території України? Приєднатися до нас, аби боронити, в тому числі, і кордони власної держави. Я зрозумів. Як таким рішенням буде НАТО? Бо Польща знаходиться в оборонному союзі НАТО, і рішення про використання збройних сил будь-якої країни НАТО на території іншої країни потребує спільного рішення всіх країн-учасниць. То тільки так може з'явитися польське військо на території України. Да. Наскільки привабливою для поляків може виглядати відродження Речі Посполитої у складі України, Польщі і, можливо, Литви? Як би це сприйнялося суспільство? Я перший прихильник такого відродження в складі Європейського Союзу, додаю зразу. Якщо буде Україна членом Європейського Союзу, тоді можемо в історичній аналогії робити Сейм, там литовський, наш білоруський, незалежний парламент демократичної Білорусі. Я такий за, але в складі Європейського Союзу і НАТО. Я дуже дякую вам за цю розмову, пане Мирославе, за те, що знайшли для нас час для аудиторії каналу Олексія Гончаренка. Друзі, не забудьте поставити лайк. Так, вітання всім глядачам. Так, дуже дякуємо. Гарного вам дня. Дякую, до побачення.